Kemiske grundstoffer. Ukrainsk. Хімічні елементи. Українська мова. Ілт. Кисень. Брент. Водень. Геліум. Гелій. Кульстоф. Вуглець. Літіум. Літій. Натріум. Натрій. Каліум. Калій. Кальціум. Кальцій. Ярн. Залізо. Нікель. Нікель. Платин. Платина. Кова. Мідь. Сіль. Срібло. Гуль. Золото. Квіксиль. Ртуть. Алюмініум. Алюміній. Квельстоф. Азот. Фосфор. Фосфор. Свол. Сірка. Флюор. Фтор. Клор. Хлор. Уран. Уран. Бор. Бор. Glem ikke at abonnere på vores kanal. Не забудьте підписатися на наш канал.